Схоже, що президент РФ Володимир Путін дуже захоплюється пророцтвами. Настільки, що готовий покласти в Україні найбоєздатніші військові сили. Дії російського воєнного керівництва та самого Путіна дуже схожі за концепцією на працю архімандрита Наумова, який у своїй книзі напророчив Росії швидку перемогу над українським народом. І Януковича не було поряд. Той міг би сказати, що старцям не варто довіряти. Гебісти так завзято просували ідею, що українці не воюватимуть із московитами, що на певному етапі в це повірили. Ну і взагалі-то зрозуміло, звідки беруться настрої та уявлення прихильників московського патріархату. Ці настрої не мають відношення до християнства, але досить сильні у спільноті. Другий фронт теж виявився провальним. Очевидно, що Путін ніяким військовим способом не може запобігти вступу до НАТО Фінляндії та Швеції, бо немає для цього військових ресурсів. І щоб він із Пісковим не говорили, але це страшний удар по іміджу геополітичного мачо. Відповідно, їм не залишається нічого, крім дипломатичних зусиль та активації агентури, щоб якось вплинути на громадську думку Заходу. І перше, і друге – це про великі гроші, яких у режиму Путіна майже не залишилось. Хоча російська економіка, яка підтримується доходами від нафти і газу, переживає набагато менш серйозну рецесію, ніж українська. Російську армію, яка не дбає про громадську думку, схоже, не хвилює, скільки її солдатів не повернеться додому. З усіх цих причин Путін цілком може думати, що йому належить перемогти у довгостроковій війні на виснаження не лише на півдні та сході України, але, зрештою, і Києві та за його межами. Напевно, саме це досі кажуть російському народу кремлівські пропагандисти. На державному телебаченні російська армія тріумфує, російські солдати захищають мирних жителів, а лютують лише українці. За невеликими винятками, ніхто не готував російську громадськість до чогось, крім тотальної перемоги. Але єдине рішення, яке дає хоч якусь надію на довготривалу стабільність у Європі, це швидка поразка або навіть, за словами Макрона, приниження РФ. Правда кажучи, російський президент не тільки повинен припинити війну, він повинен зробити висновок, що війна була страшною помилкою, яку неможливо повторити. Крім того, оточуючи його люди, керівники армії, спецслужб, бізнес-спільноти повинні дійти такого самого висновку. Згодом має дійти згоди і російська громадськість. Тільки невдача може змусити самих росіян засумніватися у значенні й митті колоніальної ідеології, яка протягом десятиліть неодноразово призводила до забожіння та руйнування їхньої власної економіки та суспільства, а також економіки та суспільства їхніх сусідів.